Величезне спасибі Марку Матіасу, друзям нашим із Німеччини, які допомогли із гуманітарною допомогою для нашого міста, а також для тих регіонів, для тих лікарень, госпіталів, які знаходяться в містах, що найбільш постраждали. Ця допомога буде туди направлена. Також частина її буде для забезпечення потреб внутрішньопереміщених осіб. Величезне спасибі нашим друзям. Дякуємо також Руслану Хомишину, який привіз цю гуманітарну допомогу. Це надзвичайно важливо, що люди, які є за кордоном, які є вихідці звідси, допомагають. Також наші друзі, партнери багаторічні. Це вияв солідарності, це вияв дружби і взаємодопомоги. Разом допоможемо. Слава Україні! Величезне спасибі вам! Сьогодні ми вкотре отримали допомогу з Німеччини від наших друзів, від наших партнерів, від наших добродійників, тим, яким ми завжди дякуємо за таку щиру допомогу. Це вже не вперше, і я сподіваюся, що це не востаннє. Але нам важливо, щоб наші відносини продовжувалися, і ми мали можливість запросити їх після нашої перемоги приїхати до нас в громаду і побачити ті всі зусилля, які були докладені для збереження громади, для збереження життя наших людей. Медичний конвой, який сьогодні приїхав в тонажі десь понад 3,5 тонни, буде розподілений як на потреби громади, так і на потреби ЗСУ і на потреби інших клінік, які звертаються до нашої громади за допомогою з Чернігова, з Києва і з інших міст України. Я щиро дякую Марку Вольфраму, голові району, і так само Матіасу Мойершу, який щиро піклується про нашу громаду і про життя наших людей. Слава Україні!